Є знижки на Smart Omega 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Rapira 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Вітаємо. Головне на ранок. До вашої уваги оновлений випуск. Українські сили протиповітряної оборони збили усі ворожі безпілотники, які цієї ночі запустила Росія по Києву. Повітряна тривога в столиці тривала понад 3 години. На Київ дрони заходили з різних напрямків. Інформації щодо руйнувань та постраждалих не надходило. Напередодні росіяни атакували Запоріжжя. Тричі з авіації поцілили по цивільних. Унаслідок атаки 6 людей постраждали, серед них і 17-річна дівчина. Зруйновано приватні будинки, гаражі, потрощено машини. 2 поранених і майже 10 заблокованих у власних оселях людей внаслідок дронової атаки у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Один із шахедів влетів в дах 5-поверхівки. Попри пряме влучання, минулось без загиблих і тяжко поранених. 26 людей відселили з понівечених квартир. Російська сторона підтвердила загибель української журналістки Вікторії Рощиної. Про це написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Вікторія зникла безвісти в серпні 23-го року на тимчасово окупованих територіях України. Рощина мала бути включена до одного з найближчих обмінів полоненими. Її мали етапувати до в'язниці Глефортово у Москві, аби підготувати повернення в Україну. Видання «Грати» повідомило, що Міноборони так званої Росії назвало дату смерті журналістки. Це 19 вересня цього року. Ну і також йшлося про те, що її тіло повернуть українській стороні в рамках обміну тілами затриманих осіб. Обставини та причини смерті не повідомляються. Україна не розглядає можливість віддати території в обмін на мир. Про це Володимир Зеленський заявив під час візиту в Париж. Голова держави спростував інформацію, яку розповсюджували медіа, про нібито готовність України зупинити бойові дії в обмін на західні гарантії. Ну, також в Парижі Зеленський представив Макрону план перемоги. Обговорили очільники держави і військову допомогу Україні, і дозвіл на використання далекобійної зброї для ударів по військових цілях на території Росії. Окремий наголос переговорів – спільне виробництво зброї. Ну і також президент представив план перемоги вже голові Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні. Вони обговорили оборонну допомогу від Італії, зокрема ППО, і підготовку нового пакету озброєння. І сьогодні Володимир Зеленський зустрінеться із Папою Римським. Про це повідомили новини Ватикану. Буде це вже 4-та зустріч між Папою Франциском і Володимиром Зеленським загалом. І 3-я за час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Надам часом в Україні готують нові правила економічного бронювання. Одним із критеріїв захисту від мобілізації стане розмір білої зарплати. Як повідомив голова податкового комітету парламенту Данило Гетманцев, спеціального закону ухвалювати не будуть. Правила бронювання будуть затверджені постановою уряду. За словами Гетманцева, модель економічного бронювання має запрацювати вже до кінця 2024 року. Нагадаємо, що кілька днів тому президент України наказав призупинити економічне бронювання. Тепер в Україні проведуть перевірку підприємств, визнаних критично важливими. Верховна Рада підвищила податки. Зміни зачеплять більшість українців. Головна зміна – військовий збір замість 1.5% становитиме 5% для всіх фізичних осіб, окрім військових. Запроваджується військовий збір для ФОПів. Фізичні особи-підприємці сплачуватимуть військовий збір уже з 1 жовтня цього року. А от для найманих працівників податок на армію зросте лише після набуття чинності у закону. В уряді порахували, від нових податків державний бюджет отримає додатково 30 мільярдів гривень. Уже цього року. Наступного – 130. Діятимуть підвищені податки до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Верховна Рада посилила відповідальність за незаконну вирубку дерев. Покарання збільшили у 5 разів. Тепер воно складатиме від 34 до 85 тисяч гривень. Йдеться про незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев і чагарників, що заподіяло істотну шкоду. Максимальний штраф може сягнути майже 500 000 гривень. Також може бути кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 3 років. В умовах воєнного стану на порушників чекатиме до 10 років в'язниці. А крім цього, запроваджується відповідальність за перевезення, зберігання чи збут дерев за відсутності документів, які можуть підтвердити законність їхньої вирубки.
Місія з порятунку життя. Поліцейські гелікоптером транспортували донорське серце з Черкас до Ковеля. Завдяки професійним та оперативним діям екіпажу донорське серце подолало відстань у 700 кілометрів у найкоротший термін. Це допомогло врятувати життя важкохворому. Шанс на порятунок 59-річний чоловік отримав завдяки черкащанину, чиє серце йому пересадили зі згоди родичів. Операція пройшла успішно, чоловік одужує і дякує поліцейським пілотам. І в Україні розпочинається опалювальний сезон. Одним із перших тепло запускає Київ. З понеділка опалення підключатимуть для лікарень, шкіл, дитячих садків та інших закладів соціальної сфери міста. Повідомив міський голова Віталій Кличко. Житлові будинки розпочнуть підключати, коли середньодобова температура опуститься до плюс 8 градусів впродовж трьох діб і зберігатиметься тенденція до похолодання. І також відомо, що опалення для соціальної сфери підключають на Рівненщині і Буковині. Зокрема, в обласних центрах. Зі сніданком завжди тепло, комфортно, скажімо так, друзі. Доброго ранку з нами. Будьте, прямуйте далі. Ти дай! Прямуйте далі разом з нами у світ, тому що далі головні події, які трапилися у світі, дивіться. Ізраїль вдарив по штаб-квартирі розвідки Хезболи в Бейруті та по складах зі зброєю на півдні Лівану. Як повідомляє Цахал, під час цих ударів ізраїльська армія ліквідувала ще двох важливих лідерів Хезболи, які відповідальні за масовані ракетні атаки та командування окремих ділянок фронту. Ізраїльські військові наголошують, що попередили місцевих жителів про необхідність евакуації для зменшення ризику заподіяння шкоди цивільному населенню. Адже Хезболла навмисно розмістила свої склади зброї та озброєння під житловими будинками, школами, мечетями та університетами в центрі Бейрута, створюючи небезпеку для цивільного населення в цьому районі. Американський штат Флорида потерпає від одного із найпотужніших ураганів. Понад 3,5 мільйони будинків та підприємств залишилися без електроенергії. У багатьох районах повалені дерева та лінії електропередач, затоплені вулиці та пошкоджені будівлі. Екстрені служби збирають інформацію про жертв. Рятувальники закликають жителів залишатися в укриттях, поки вони розчищають завали та оцінюють масштаби руйнувань. Мілтон став третім ураганом, що вийшов на сушу у Флориді у 2024 році. Потенційні збитки для страхової галузі США сягають 100 мільярдів доларів. НАТО на тлі російських погроз розпочинає ядерні навчання. У маневрах будуть задіяні 2000 військових і 60 військових літаків, які імітуватимуть бойові вильоти з американськими ядерними боєголовками. Як зазначив генеральний секретар Альянсу Марк Рюте, для НАТО важливо випробувати власну оборону і показати сили, щоб противники знали, що блок готовий і здатний реагувати на будь-яку загрозу. Навчання будуть особливо зосереджені на Великій Британії, Північному морі, а також Бельгії та Нідерландах. Навчання триватимуть близько 2 тижнів. Але ми знаємо точно, що на цьому майданчику, на Чернігівському майданчику, та вже з іншого боку, працює і наш колега, кореспондент Олександр Ковальов, який вже буде нам передавати свою інформацію, зокрема погодну. Сань, доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Ну, почнемо з погоди в Чернігові. Звісно ж, зараз плюс 10 градусів. Доволі комфортна погода, як для жовтня. Хмарно зараз. І синоптики кажуть, що сьогодні хмарна погода переважатиме в більшості міст України. Не минеться сьогодні день і без дощів. От детальніше, де їх чекати, і про температурні показники розкажу далі. Почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують 22-24 тепла. У Луганську повітря прогріється
до плюс 23 протягом дня, хмарно з проясненнями без дощів. На півдні країни в більшості міст сьогодні 23-25 з позначкою плюс. Опади синоптики не прогнозують. На заході сьогодні в більшості міст 16-18 градусів тепла. У Чернівцях максимально плюс 19. В день мінлива хмарність і дощитиме. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні 20-22 з позначкою плюс. В день мінлива хмарність. У Житомирі сьогодні 19-21 градуси тепла та очікується дощі. У центрі країни сьогодні плюс 21, плюс 23 градуси. Протягом дня хмарно з проясненнями, без опадів. І у столиці сьогодні побачимо на термометрах максимально плюс 21 градус. Мінімальна позначка в день становитиме плюс 19. В день мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. І щодо температурних рекордів, сьогодні, згадаю, звісно ж, Чернігів. От, приміром, найтепліше 11 жовтня у Чернігові було у 1995 році. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 21 градус. А от найхолодніше було 49-го. Тоді зафіксували 6 градусів морозу. І от щодо прикмет, наші пращури вірили, якщо вранці сьогодні пішов сніг, що, як на мене, сьогодні дуже складно уявити, то це до суворої зими, а якщо вранці туман, то найближчим часом може бути потепління. Ось така ситуація, друзі, із погодою. До неї сьогодні протягом ефіру ще буду повертатися. Ну і, якщо чесно, я в очікуванні цієї історичної довідки від моїх колег. Заінтригували страшенно. Про Чернігів знати, не перезнати. Дуже величезна історія. Ну і чекаємо на появу Єгора та Нелі. Дякуємо, дякуємо тобі, Сашко.